саме з подачі академії сформувався наш батальйон. Його би просто якби не було. Ця ідея залучити до виконання бойових завдань на сході нашої країни саме людей, в яких є досвід миротворчих місій. Після цього ми доповнили, звичайно, міліціонерами, пенсіонерами, ОВД, пенсіонерами Збройних сил. Але в основному кістяк і задумка – це саме миротворці. І так і девіз по життю, звичайно, творити мир. В центрі спеціальної підготовки Національної академії внутрішніх справ я з дня створення нашого підрозділу «Миротворець». От, ми тут проходимо підготовку, вивчення статей законів України про міліцію, підготовку як тактичну, так і психологічну. Проводяться дуже багато занять з стрільб, з автомата Калашникова, а також з пістолета Макарова та автоматичного пістолета Стечкіна. З нашим підрозділом від Національної академії внутрішніх справ працюють як психологи, так і спеціалісти з вогневої та тактичної підготовки. Це казарми, в яких ми проживаємо, це як столова, де ми харчуємося від, ну, за рахунок Академії внутрішніх справ. Це стадіон, тир, спортивний зал, в якому ми удосконалюємо свою фізичну та спортивну силу, так сказати. У нашому батальйоні зібралися лише патріоти, які гідні своєї України. Після закінчення академії, після випуску, ми всі усвідомлювали і знали, що відпустки, як у всіх раніше випусків, у нас не буде, що ми відразу розпочинаємо службу свою офіцерську. Військовослужбовці вже розуміли, що в найближчий час вони будуть відправлені в зону антитерористичної операції. Тому всі були готові морально, свідомо. І нікого туди силою не тягнули, всі наші рішення були виважені і прийняті, тобто, нами особисто. То навчання пройшло недаремно, і всі ті знання вони знадобилися і знадобляться і в подальшій нашій службі. Керівництво академії, весь колектив військової кафедри, інші науково-педагогічні працівники робили все необхідне для того, щоб ті знання, навички і уміння, які одержали в Національній академії внутрішніх справ, були використані ними в повному обсязі.
Мы с сестрой из города Абаканска приехали в Киев из-за сложившейся ситуации в стране и поступили в Академию внутренних дел. И у нас эта академия нам дала много в нашей жизни, реализовала нашу мечту. Мы теперь можем стать милиционерами, так же, как мы планировали. И наша академия стала нам вторым домом. Офіцер Національної гвардії, офіцер Міністерства внутрішніх справ повинен володіти всіма гуманними людськими якостями. А також офіцер повинен відповідати своїм професійним вимогам, він повинен бути висококваліфіковано підготовленим, мати твердий характер, приймати швидко рішення і якісно їх приймати. А також офіцери, одне з найголовніших таких якостей повинно бути відчуття відповідальності. Служить я буду дальше, пока в нашей державе происходит такая ситуация, пока агрессор стоит на наших границах. Назад ходу нет, нам надо служить, надо защищать родину, и будем дальше проходить службу. Як я прихожу додому, і мене молодший син питає: папка, а там вони, если захватят Донецьк і Луганськ, вони можуть на Київ? Я кажу, можу. От заради майбутнього, заради дітей, заради України готов їхати знову і знову. Українському народу.